який визначений нашою територією, це не бажання художника якогось і не вольове рішення керівника області чи кого б то не було. Це результат показників захворюваності так далі, які викладені у постанові головного лікаря, і які залежать напряму, у тому числі, від нашої з вами роботи. Дійсно, перевірка, яка у нас була, відбулася у п'ятницю. П'ятницю була у Полтаві, показала, що такі прості вимоги, яких можна дотримуватися, на жаль, зовсім далекі до ідеалу. Тож від нашої з вами роботи залежить дійсно подальшому, яка буде ситуація на всій області і в кожному місці у вас зокрема.